Ви всі давно на нього чекали. Що? Бляха, відбувається? Вітаємо в нашому шоу. Огляд першого сезону серіалу про Гаррі Поттера під класичною назвою «Гаррі Поттер і філософський камінь». Новина про третю частину франшизи «Гремліни», яка чекала на прем'єру майже 37 років. Четверта частина популярного фантастичного бойовика про Ріддіка. Нова історія про Джона Уіка, якому глядачі і режисери ніяк не дають померти. Полювання на бідного Голума, який і так уже втратив своє єдине майно, повернення одного із найкращих постапокаліптичних фільмів і дещо ще. Вітаю, друзі! Ви на каналі Кіно, з вами Олег. І ви постійно запитуєте нас, де подивитися фільми і серіали українською. Одні з найзручніших варіантів – Мегого і Світ ТВ. Там багато кіно, серіалів, мультфільмів і телебачення українською мовою. Тож, якщо ви шукаєте, що подивитися сьогодні ввечері, обов'язково зверніть увагу на посилання під нашим відео. Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто. Я ж тобі казала. Ти звичайний хлопець. І будеш поводитися відповідно. «Гаррі Поттер» – британсько-американський фентезійний серіал, який стане новою телевізійною адаптацією знаменитої книжкової саги Джоан Роулінг. Проект створюється для HBO як більш детальна і розтягнута в часі екранізація, де за планом студії кожен сезон адаптуватиме окрему книгу. Перший сезон розповість історію юного Гаррі Поттера. Хлопчика, який раптом дізнається, що він чарівник, потрапляє до Гогвартсу і відкриває для себе світ магії, дивовижних створінь, небезпечних таємниць і страшного зла, пов'язаного з його минулим. Що ж, наступного разу побачимося вже у Гогвартсі. Головні ролі у серіалі виконують Домінік Маклафлін Гаррі Поттер, Арабелла Стентон Герміона Грейнджер, Алістер Стаут Рон Візлі, Лок Спрат Драко Малфой, а Грейсі Кокрейн Джині Візлі. Серед дорослого акторського складу Джон Літгоу Албус Дамблдор, Джанет Мактір Мінерва МакГонагал, Папою Сейду Сівро Снейп та Нік Фрост Рубеус Гегрід. Містере Поттере, гадаю, ми можемо чекати від вас великих досягнень. За сюжетом першого сезону Гаррі знайомиться з Роном Візлі та Герміоною Грейнджер, уперше опиняється в школі чарів і чаклунства та поступово розуміє, що його ім'я у цьому світі знають не просто так. На нього чекають уроки магії, нові друзі, дивні відкриття і перша велика таємниця Гогвартсу, яка веде до філософського каменя і стає початком дивовижних і небезпечних пригод. Ти справді Гаррі Поттер? Гаррі Поттер і філософський камінь. Фанати Гаррі Поттера, для вас чудова новина. Новий серіал вийде на Мегого у день світової прем'єри. Тож, якщо хочете дивитися його українською, у хорошій якості і одночасно з усім світом, саме час підключити Мегого. Перейдіть за посиланням під цим відео, і магія кіно українською завжди буде поруч із вами. Tra-la-la-la-la. Thanks, Dad. You're gonna like this. No, don't shake it. Go ahead, open it. Кінолегенда 80-х франшиза «Гремліни» отримає нове життя, і це вже офіційно. В керівництві студії Warner Bros. Підтвердили, що новий фільм під робочою назвою «Гремліни 3» перебуває в активній розробці. Це буде перша повнометражна частина після майже 37 років паузи. Це шанс повернути на великий екран ту саму магію і хаос маленьких створінь Магваїв, яких ми пам'ятаємо з дитинства. Але цього разу для нового покоління глядачів. Mogwai. I don't know, some Chinese word. I just call him Gizmo. У проєкті бере участь знаменитий Кріс Коламбус, постановник «Один дома», перших фільмів про Гаррі Поттера і автор сценарію першого фільму про Гремлінів. Цього разу, за попередніми даними, він займе режисерське крісло. А легендарний Стівен Спілберг повертається як виконавчий продюсер. Фінальний сценарій ще не затверджений. За словами Коламбуса, є багато цікавих ідей, але творча команда шукає щось справді офігезне. Маємо надію, що так і буде, бо дата прем'єри вже призначена, і це 19 листопада 2027 року.
Хто ти такий? Я Стів. Гаразд. Цей дядько якийсь довбень. Кінофраншиза «Майнкрафт» офіційно отримала продовження. Студія Warner Bros. Підтвердила розробку другого фільму. «Майнкрафт Муві 2» вже навіть заплановано до прем'єри, і відбудеться вона 23 липня 2027 року. Нова частина буде прямим продовженням цьогорічної стрічки, яка стала одним із найкасовіших фільмів 2025-го і зібрала у прокаті майже $1 мільярд. Цей світ божевільний. У режисерському кріслі постановник першої стрічки Джаред Гес. Поки що подробиці тримають у секреті, акторський склад і сюжет не розкривають. Але відомо, що студія планує розширити світ гри з новими локаціями, пригодами і, можливо, ще більшим крафтом. Кон Діос. Тобто, прощавай, брате. Ні, це не так. Не дивись на неї. Це так. Ріддік Фурія – повернення брутального научно-фантастичного екшену від режисера і сценариста Девіда Тухі та незмінного виконавця головної ролі Віна Дізеля. Вони знову зібралися разом, щоб подарувати глядачам нову порцію дивовижної пригоди під назвою Ріддік. Четверта частина вперше веде нас туди, звідки все почалося – на планету Фурія. За сюжетом нового фільму Ріддік нарешті повертається додому у світ, який майже не пам'ятає і який боїться побачити в руїнах після навали некромонгрів. Там він знаходить інших фуріан, що відчайдушно борються проти нового ворога, і дехто з них виявляється набагато ближчим до Ріддіка, ніж він міг собі це уявити. Візуально фільм обіцяє нову географію Всесвіту. Зйомки вже стартували в серпні 2024-го і відбуваються в Німеччині, Іспанії та Великій Британії з великим обсягом робіт у Баварії. А це означає дивовижні ландшафти, нові масштабні декорації та свіжу енергію саги. Чи варто чекати? Однозначно так. Якщо любиш жорстке сайфай з диким інстинктом виживання, Ріддік Фурія має все. Повернення на батьківщину, нову загрозу і героя, який знову полює у темряві. Можливо, я знайду когось вирішити цю проблему. Джон Вік. Залиште вовка з його здобиччю. Тоді погнали. «Джон Вік 5» – майбутній фільм режисера Чада Стахельські, який продовжить історію невмирущого кілера. Це вже не якісь чутки, а офіційно підтверджена інформація від компанії Lionsgate. Франшиза виявилася настільки успішною, а фанатська аудиторія такою наполегливою, що творці фільму вирішили не хоронити Джона Віка, а повернути його в стрій. Головну роль знову виконує зірковий Кіану Рівз. Це твоя доля. І ти не можеш її змінити. Режисер Чад Стахельський стверджує, що сюжетна лінія «Високого столу» отримала своє логічне завершення з четвертим фільмом франшизи, тоді як п'ята частина розкаже абсолютно нову історію. З його слів, сага про Джона Віка виглядала завершеною. Тож єдиний спосіб зняти п'ятий фільм – показати нову історію про цього персонажа. Не продовження «Високого столу», бо Джон поставив крапку і впорався зі своїм горем. Це буде щось інакше. Таке, що люди побачать трейлер і скажуть: «Чорт, я маю це подивитися». Це Баба Яга. Амінь. «Зоряні війни. Зоряний винищувач» – це нова глава знаменитої космічної саги, яка вперше виходить за межі історії культових Скайуокерів. У 2027 році режисер Шон Леві, відомий за Дедпул і Росомаха, покаже нам зовсім інший бік далекої-далекої галактики. У центрі історії новий герой, якого грає зірковий актор Райан Гослінг. Це пілот, чия доля переплітається з битвами за майбутнє галактики.
Без джедаїв і ситхів, без зірки смерті, лише зорельоти, небезпечні місії і вибір, який змінює все. Разом із ними у кадрі популярні актори Мія Гот, Емі Адамс, Флін Грей, Магершала Алі та зірка серіалу «Дім дракона» Мет Сміт. Фільм обіцяє свіжий погляд на зоряні війни. Більше драми, нові характери і видовищні космічні бої. Атмосфера поєднує дух класики Джорджа Лукаса з енергією сучасного блокбастера. Чи варто дивитися? Так, бо це не ще одна історія про джедаїв. Це шанс заново відкрити всесвіт зоряних війн і побачити, яким може бути космос, коли правила гри переписують відомі сучасні режисери, популярні актори і нові герої. «Володар перснів. Полювання на Голума» – новий фільм знаменитої фентезійної франшизи. Цього разу за постановкою відповідає не Пітер Джексон, який був режисером 3 частин «Володар перснів» і 3 «Хобітів», а відомий актор і режисер Енді Серкіс. Мабуть, керівництво Warner Bros. Вирішило, що ніхто не зможе краще зняти фільм про Голума, ніж сам Голум. Так, якщо хтось не знав, то саме Енді Серкіс зіграв цього персонажа у попередніх картинах і має намір зіграти знову. Серед інших акторів, які вірогідніше усього приймуть участь у зйомках фільму, Віго Мортенсен, Єн Маккеллен, Лі Пейс та Орландо Блум. Прем'єра картини запланована на грудень 2027 року на період Різдвяних свят. Дія «Володар перснів. Полювання на Голума» відбудеться між подіями, показаними у вступній частині «Братерства персня» і основною частиною кінотрилогії. Тобто між феєричним святкуванням 111-го дня народження Більбо Торбена та терміновим від'їздом Фродо із супутниками із рідного Широ. За сюжетом ельфи, серед яких Леголас та Трандуїл, а також Арагорн і могутній чарівник Гендальф, намагаються спіймати Голума, щоб дізнатися більше про загублене кільце всевладдя. Але, на жаль, за Голумом полюють не тільки вони, а й найбільш віддані посіпаки темного володаря Саурона. Тож полювання на Голума буде сповнене захоплюючих та смертельно небезпечних пригод. «Я легенда 2» – це продовження культового постапокаліптичного трилера, на який фанати чекали занадто довго. І так, Уілл Сміт повертається. Живий і готовий продовжити історію з того альтернативного варіанту подій, який зняли на прохання глядачів. Це не приквел, не вигадка фанатів і не чергова гра на ностальгії. Це повноцінне продовження, яке переносить нас у світ, де люди більше не головний гравець. Минуло кілька десятиліть, природа забрала міста, а виживши формують нові спільноти серед загроз, які колись самі створили. До Уілла Сміта приєднується Майкл Джордан. Не як його син, а як новий лідер однієї з колоній. Його герой – окрема історія, і, що цікаво, Джордан виступає ще як продюсер стрічки. Працює над сценарієм Аківа Голдсман, автор першого фільму, який цього разу обіцяє дотримуватися духу роману Річарда Меттісона. Сюжет поки тримають у секреті, але автори натякають на натхнення від серіалу «Останні з нас». Світ без надії, де виживання не мета, а стиль життя. Зйомки ще не стартували, режисера офіційно не затверджено, але серйозно обговорюють кандидатуру Стівена Кейпла-молодшого, автора «Кріда 2» та «Трансформери. Час звіроботів». Прем'єру фільма прогнозують не раніше кінця 2026-го, початку 2027 року. Чи варто чекати? Якщо перший фільм був твоїм улюбленим постапокаліпсисом, так. Якщо хочеш знову побачити Уілла Сміта у світі, де не залишилось нічого крім тиші, монстрів і надії почати все з нуля, тим більше. Фільм «Чужий Ромул 2» – це не просто чергова частина культової франшизи. Це спроба переосмислити чужого в нову епоху, де легенди минулого зіштовхуються з амбіціями сучасних авторів. Феде Альварес, який зняв перший Ромул, уже завершив сценарій продовження. Але він відходить у тінь. Тепер він лише продюсер разом із самим Рідлі Скоттом. А значить, попереду нова битва за тон і атмосферу з новим режисером, якого ще шукають. За сюжетом нового фільму події продовжать історію Райні та її брата-андроїда Енді. Вони вижили в пеклі космічної станції, але попереду на них чекає новий світ. Планета Івага-3, що мала стати прихистком, може обернутися ще страшнішою пасткою. Я врятую тебе.
У фанатських теоріях саме там Вейтленд Ютані закладає основу колоній, які ми бачили в оригінальній тетралогії. А значить, Ромул 2 може напряму поєднати класичні події з новим поколінням героїв. Фільм уже встиг здивувати фанатів. Не тим, що він запланований, а тим, що кермо в ньому знову змінюється. Альварес чесно зізнався: ми не хочемо робити сиквел тільки тому, що перший зібрав сотні мільйонів. Ми шукаємо історію, яка рватиме за горло. І тут з'являється ще одна інтрига. За кулісами активно говорять, що новим режисером може стати Ноа Говлі, творець серіалу «Чужий земля». Його стиль і здатність поєднувати глибоку драму з фантастикою роблять його ідеальним кандидатом для Ромула 2. Очікується повернення головних акторів – Келлі Спейні та Девіда Джонсона. Їхні персонажі вже стали символами виживання у франшизі. Але тепер їхні випробування ще складніше. Не лише вижити, а й віднайти сенс у боротьбі, де корпорації, нові ксеноморфи і навіть власне минуле стають ворогами. Це кріожурнал корабля Корбелан. Я тримаю курс на систему Івага. Не знаю, чи досягну її і яка доля на мене чекає. Але щоб там не було, я готова. Інсайдери писали, що Альварес хотів повернути Майкла Фасбендера у ролі андроїда Девіда. Чи дозволить це зробити Рідлі Скотт, поки загадка. Але сама можливість викликала фурор серед фанатів. То що ж ми отримуємо у підсумку? Космічний жах у стилі першого «Чужого» чи масштабні бої, як у «Чужих» Кемерона? Можливо, і те, й інше. Бо саме цього сьогодні чекають фанати. Поєднання камерної напруги з великим міфом про виживання людства у ворожому всесвіті. А студія тим часом планує зорієнтувати реліз фільму на весну 2027 року. Це логічно. Якщо зйомки стартують у 2025-му, то саме цей час стане ідеальним вікном для прем'єри. «Чужий Ромул 2» – це фільм, який має шанс стати головним мостом між класикою і новим поколінням. І питання лише в одному. Чи готові ви знову заглянути у темряву космосу, знаючи, що цього разу вона дивиться прямо на вас? Це Рейн Кередін, остання вціліла з Корбелану. Кінець зв'язку. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.